Спалах африканської чуми свиней виявили вчора в селищі Велика Березовиця Тернопільського району. Жителька цього селища тримала трьох в'єтнамських свиней. Вони загинули 21 липня. Тоді жінка звернулася до лікаря ветеринарної медицини. І вчора протиепізодична комісія Тернопільської райдержадміністрації підтвердила, що худоба загинула від африканської чуми свиней. На цій території вели карантин, повідомив чергове управління цивільного захисту населення Анатолій Крук. Чотири пожежі цієї ночі сталося на Тернопільщині. Близько опівночі у Тернополі згоріла закинута будівля на вулиці Медова, 18. Опів на другу пожежа трапилась в селі Будки Кременецького району. Там горіла господарська будівля. Близько четвертої години загорілася квартира в селі Лисичники Заліщицького району. І опів на шосту пожежа на кухні сталася в селі Лозова. Про це повідомив чергове управління цивільного захисту населення Анатолій Крук. За добу у Тернополі народилась 21 дитина. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 5 хлопчиків і 6 дівчаток, повідомила медсестра Оксана Стефанська. У перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, 8 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила акушерка Оксана Острожинська. Футбольна команда Тернопільського педуніверситету сьогодні гратиме проти команди з Норвегії. Це заключний матч групового етапу Чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд. Поєдинок відбудеться о 13-й годині за київським часом, повідомив тренер тернополян Василь Івегеш. Вчора тернополяни перемогли команду з Іспанії Каміло Хосе Села з рахунком 2-1. Дивіться, як це було. На 11-й хвилині гол забила команда господарів чемпіонату. Відзначився іспанський гравець Хірохаші. На 19-й хвилині тернополяни рахунок зрівняли, а на 62-й вийшли вперед. Двічі відзначився у ворота іспанців Юрій Заставецький. Остаточний рахунок гри – 2-1 на користь тернополян. Зазначу, зараз груповий етап чемпіонату Європи серед студентських команд. Тернополяни внічию зіграли з командою Інституту технологій «Карлсруе» з Німеччини. Матч завершився з рахунком 1-1. У своєму першому матчі на чемпіонаті Європи тернополяни перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0. Тарас Бурак, новини. Цьогоріч у чемпіонаті Європи участь беруть 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. Чемпіонат України з легкої атлетики розпочинається сьогодні в Луцьку. Там змагатимуться команди з усіх областей. Всього 460 учасників. 240 дівчат і 220 хлопців. Це дорослі і молодь. З Тернополя поїхали 10 спортсменів. Перше змагання – ходьба – розпочнеться о 9-й годині. Триватиме чемпіонат 2 дні, повідомила тренер тернополян Ольга Стефанишин. З вами була Діана Ярошенко. На все добре.